Вітаю вас у студії на програмі «Будні СББ» з Ігорем Мічудою, і я її ведучий Анатолій Овчинніков. Сьогодні у нас в студії завітала гість Галина Бовгіра, голова ОСББ «Замкова-1». Пані Галина, люди якось розділяються так на творчих або на технарей, так? А у вас такий будинок, я от сьогодні ми були в гостях на вулиці Замковій, ми всі пам'ятаємо цей будинок, який належав у ТОС. Звичайна п'ятиповерхівка, сіренька, нічим не відрізнялась. Сьогодні ви так поєднали уміло технічні рішення з творчим підходом до вирішення цих технічних рішень, і ваш будинок на сьогодні став прикрасою міста, я так думаю, це моя думка. Як ви так зуміли? Ну, ви знаєте, дуже хотілося зробити щось з цього будинку, тому що я там прожила. В 72-му році ми отримали там квартиру з батьками. І з того часу пройшло моя молодість, там дитинство. Ось, і зараз там донька живе, живе брат мій. І мені дуже хотілося, і дуже багато знайомих людей, які поселялися разом з нами, яких я дуже добре пам'ятаю, дуже поважаю. Це знайомі, друзі, батьків моїх, мої однокласники, мої знайомі, мої так само друзі, ті, які ми росли разом. Мені дуже хотілося б, щоб цей будинок був гарний. Але якщо я зможу це зробити, то мені хотілося просто це зробити. Ось, і так вийшло, що ми два роки назад ми забрали цей будинок з ЖЕКу. Нам не дали ніяких документів, у нас був тільки акт передачі. І без нічого. Ну, скажу таке, у нас електрика горіла, дах тік, козирки над дверима були дуже в поганому стані, такі, що вони могли в будь-який час відпасти. Плитка на фасадах облітала часто, особливо коли дощ, коли вітер, просто падала на асфальт. Ось, і хотілося так щось зробити. Скажімо, так, як у всіх будинках. Да, так, як у всіх, ЖЕКу, да. Так, тут так. Нічого нового, на жаль. Да. В плачевному стані, здавався, будинок вам передавався. Звичайно, да. Давайте завітаємо до вас в гості, переглянемо сюжет. Чого ви досягли за ці два роки? Неймовірно, за два роки, за такий термін, так змінити будинок. Сірий непримітний будинок у центрі міста, так раніше виглядала багатоповерхівка по вулиці Замкова, 10А. Тепер його не впізнати, зелений утеплений фасад із кольоровими маками, а ще замінені вхідні двері до під'їздів, поставлені пластикові вікна та частково оновлена електрика. Ми утеплили в минулому році, утеплили будинок, зробили парапети, зашили їх металом, зашили металом козирки, зробили сходинки нормальні, тому що сходинки теж були перед під'їздами, були повністю розбиті. Дякуючи, звичайно, і депутатам, і владі міста, і Володимиру Євгенійовичу, нам зробили половину асфальту. За словами голови, тут раніше було небезпечно, адже фасадна плитка, якою покрита будівля, падала, протікав дах, а ще зіпсована електропроводка. Ми поміняли частково електрику, тому що тут горіло все. Тут якби у нас не було заземлення будинку. Воно вже просто витравилось десь було, і ми його міняли. Ось в цьому році ми вже зробили ще одне заземлення ззаду, за будинком. На досягнутому голова ОСББ «Замкове-1» зупинятись не збирається. У планах облаштувати прибудинкову територію, зробити тут дитячий майданчик, також встановити індивідуальне опалення. Дуже важливо, щоб нам дали можливість приватизувати землю. Люди переживають, щоб тут нічого не побудували у нас. Ось, і ми подали на відведення землі, просто ми подали вже документи по землі в проєктну організацію. І нам ще треба зробити капітальний ремонт електромережі. Мешканці будинку такими змінами задоволені. Тут проживають незрячі, тому під них важливо було підлаштуватись та зробити якомога комфортніші умови задля зручного пересування та життя. Все нормально, зараз зроблені двері. Дуже добре все, так. Так що і труби поставили такі добавочно для старичків ходить.
Мешканці хочуть ще, щоб зробили двір, аби було зручно ходити, бо кажуть, у дощову погоду тут потоп. Треба, щоб нам оце двора доробили, бо ходить дуже погано. Вода вся стоїть, калюжа і все. А цей кусок зроблений, спирається вся вода, яка в дворі збігає. ОСББ «Замкове-1» за 2 роки існування спромоглось зробити чимало. А відтак мешканці пишаються своїм будинком, який є окрасою серед буденних та одноманітних багатоповерхівок. Ми подивилися на будинок. Що ви зробили в цьому будинку? У вас будинок дуже специфічний. Люди проживають в цьому будинку, мешканці, з обмеженими можливостями. Їм тяжко пересуватися по дворі, я дивився. На жаль, нерівне асфальтове покриття, калюжі, вони не бачать, вони в ті калюжі вступають ногами, ну, некомфортно їм. Скажіть, будь ласка, що, як ви змогли закумулювати, бо це вартісні проєкти ви зробили, і що ви зробили, і як вам вдалося закумулювати такі гроші? Це не маленькі гроші. Ну так, минулому році ми, на самому початку, ми думали, який перший проєкт робити. Хотілося поміняти вікна, поставити нові двері, тому що в одному під'їзді були двері нормальні, а в тих інших, другий, третій, четвертий, і там були просто відкривалися на кнопках, де весь час сиділи там наркомани, і там завжди все закидано було шприцями. Ну, тобто така ситуація була не дуже добра, люди незрячі, вони... Ну, у нас така була ситуація, що там і бомжі жили. Я дивлюся, у вас подвір'я таке транзитне. Рядом базар. Всі проходять. Там... Ходять у нас через наш будинок ІБ, ІВ будинок, і всі на базар йдуть, і з базара, і виходить і поряд продовольчі напроти, всі куди треба йти, вони всі йдуть сюди до нас. Там стіл у нас стоїть, колись люди там грали в доміно незрячі, у них своє доміно. От вони там любили сидіти, співати, і коли отримали цей будинок, коли ми квартиру отримали в цьому будинку, то там люди, вони рахувались, багато незрячих було людей. І оцей УТОС, він був як держава в державі. Просто вони мали все там. Вони там мали хор, вони ансамблі мали різні, вони танцювальні колективи, в них були шахмати. Я знаю, що вони, у нас в сюжеті був Анатолій Степанович Бородін виступав, то він займав перші місця в Україні по шахматах. Вони жили просто своїм життям, ці люди. Зараз зруйновано це життя, на жаль, да? Ми не вирішимо цих питань, тому що в них там і столова була. Все було, так. І вони весілля всі разом робили, так. Вони все було разом. І оцей двір у них був, я кажу, він як наспіваний. Вони там співали, вечорами там виходили баяністи, грали. Ну, це так воно відбувалося, якийсь довгий час. Поки ці люди були ще такі молодші трошки. Ну, зараз, звичайно, цього немає, але... така в нас є проблема велика, що туди дуже багато йде людей різного походження. Тобто і бомжі там влітку сплять, і наркомани все-таки приходять, і ми дуже часто викликаємо поліцію, тому що там все, що де не так, все хватають, внесуть, везуть, там сідають п'янки, там можуть так посідати по 10-15 чоловік, компанії приходять, вони повиставляли там алкоголь, закуску, все, це все кидається потім на землю, наш двірник прибирає, шкода, просто хотілося б щось трошечки, оце у нас така є проблема ще до цих пір. Бачите, ви цього питання не вирішите, це стан суспільства, і це відображається на вашому вірі. Але
ми вирішили робити все-таки утеплення. Люди повірили, що нам спочатку треба зробити утеплення, зробити, поміняти вікна, двері, поміняти козирки. На сходинки ці передні були дуже розбиті, тобто там завжди стояла вода. І вони, ми вирішили і там сходинку цю залити цементом, залили. І ну, в нас обійшовся цей проєкт 1 154 000. Люди здавали, але здавали небагато, тому що ми брали 3 рази в минулому році кредит. Тобто кредитів боятися кредит. Не треба, так? Не треба. Да, ми брали спочатку. Я з власного досвіду знаю, що люди дуже бояться самого слова кредит. Да. І така недовіра до банків на сьогоднішній день. Ну, на люди жаль. Не відповідають за це. Люди не відповідають за це. Відповідає голова. Якщо голова не боїться брати, вона підставляє свою голову під цим кредитом, тому що він розрахунок треба зробити собі і бачити чітко, можемо розрахуватись чи не можемо, і наскільки швидко. Тому ми брали спочатку на вікна, ми вікна отримали, ми взяли кредит у березні місяці минулому році, ми його закрили в квітні і отримали компенсацію. Зразу тут же ми беремо на двері і на проводку, на заміну електролампочок на ледівські, і 4 прожектора поставили цих, і теж брали кредит. І потім ми закрили цей кредит, отримали компенсацію і взяли новий уже на утеплення. Ну, кредит, треба ж підписи і погодження цієї громади. Громада йде на це, так? Підписувались, так. 67%, у нас було 79 підписів. Тобто ці всі підписи у нас збережені, все це ми тримаємо, щоб всі люди могли звірити свої підписи, тому що ну, це така відповідальність дуже голови перед цими людьми. А от скажіть, будь ласка, ну ви розказуєте зараз за свої позитивні дії. Uh-huh. Ну, з фізики ми знаємо, що на кожну дію є протидія. Uh-huh. Які протидії у вас є в громаді, з якими ви труднощами зіштовхуєтесь? Ну, в цьому році, наприклад, в минулому році не було. Ну, була одна проблема, там людина одна не хотіла платити гроші. Але це вирішилось дуже швидко, ну, такими нестандартним способом. Нестандартним. Ось. А в цьому році в нас ми робили утеплення, капітальний ремонт покрівлі, тому що тікла. За минулий рік ми 5 раз ремонтували покрівлю, крім того, що ми утеплення робили. Але ми ремонтували покрівлю для того, ну, підремонтовували, просто щоб вона не тікла. І на цей рік вирішили зробити утеплення покрівлі і металопрофілем накрити її, мінеральною ватою утепляли. От, і в цьому році в нас є, які люди не заплатили. Ті люди, які мають можливість платити. Вони просто не хочуть. Ну, от скажіть ще такий момент. От ви як голова, так? Угу. Все-таки ви, як ви рахуєте, от це всі позитивні рішення, які приймаються. Ваша роль і роль громади, як поділяється? Ну, я вам хочу сказати, без громади ви змогли б зробити отак? Ні, звичайно, один що ні. Один полі не воїн, так? Абсолютно. Тому що якби люди не підтримали мене, я б нічого не зробила. Скрізь треба, щоб люди підтримали. Якщо вони кажуть, от ми от говоримо з ними, ну, у нас що там залишилось? Електрику основну зробити. Uh-huh. Ну, ще там каналізаційні труби, але їх можна робити поточним ремонтом. Uh-huh. А капітальний ремонт, треба зробити електрику все рівно, тому що в нас ми її трошечки частково зробили, коли нам ЖЕК передав, не було в нас навіть заземлення. Ми зробили заземлення в першу чергу, як тільки забрали будинок. Для ОСББ. Ми зробили заземлення, зробили, поміняли там частину матеріалів в щитовій, поміняли в основній щитовій, тому що ну, у нас не було ні відключення, нічого, ми тут не могли нічого зробити. У нас ситуація була дуже, дуже неприємна, тому що коли приходили спеціалісти, то вони казали, що ваш будинок ну, може згоріти за 5 хвилин.
Тому що вся проводка така була. Да. І ці ризики на мене, вас, як на голові. Да. І, а виходу немає, тому що робити все тоді зразу немає, ну, неможливо. В людей дуже холодно в квартирах було. Особливо мається на увазі перші поверхи і п'яті. От зараз, якщо мені, я зустрічаю людей з п'ятого поверху, і вони мені кажуть, що вони ходили в носках теплих, і вони без рукавка ходили цілу зиму. А тепер вони ходять в футболках, і в них тепло. І ось зараз останні показали показання дані, показали, скільки їм платити. Виходить за місяць 10 днів 14,50 за квадратний метр. Я думаю, це дуже добре. Це прекрасний показник для того, щоб робити якісь висновки по утепленню, по заміні всього. Люди побачили, що ми робимо, почали міняти вікна в себе, почали закривати свої балкони. Ну, у вас згуртована така громада. Я дивлюсь, з камерою підійшли до будинку, повиходили зразу всі дружно. Да. Так? Кожен каже своє побажання. То не було негативу якогось, що от ми тебе наняли, ти нам зобов'язана, ти нам повинна це робити. Ти так? Вони якось розуміють, що вони мають це зробити. Заплатимо, якось беремо, якось от є питання. Які ви ще питання там хочете вирішити на цьому будинку? Ну, в нас оце заміна електромережі обов'язково. Це обов'язково її зробити треба повністю. І це потім, по під'їздам, так? По під'їздам, так. Да, це повністю по під'їздам. Під'їзди і щитова основна ця наша, просто все поміняти. І, а далі так, з такою, ну, ми хочемо так зробити, щоб напруга була настільки нормально, достатньо, для того, щоб потім перевести на індивідуальне опалення електричне. Тому що це все-таки такий вихід. Зараз багато переходить. От, я дуже слідкую за цим і завжди стараюсь бути на всіх таких і семінарах, і послухати якісь лекції десь, якщо там і з Дніпра, і з Києва, хто по цьому розуміється, от по електриці, по саме по індивідуальному опаленню. Мені дуже цікава ця тема. І дуже хочеться поставити зверху ще сонячні батареї. Ви оптиміст. Ну, ви, це я не так, так дорого розумію, коштує. Що ви навчаєтесь, і кожен успішний спеціаліст, коли він завжди навчається, він і успішний. Так? Ви в цьому році закінчите магістратуру при нашому водніку, так? Ну, так. Ну, сподіваюся, що все вийде. Так, і з магістрською роботою, і з дипломом, і з новими успіхами у вашому. Скажіть, у вас один будинок, чи скільки у вас ще? Ні, у мене ще Київська, 17. Ми в цьому році робили капітальний ремонт ліфта. Це і Віденська, 8А. Теж ми там на Київській 17 ми поміняли новий ліфт, поставили білоруський, а на Віденській 8А ми поміняли кабіну і зробили капітальний ремонт всередині. Ну, бачите, от Віденську я не можу рівняти, тому що ми там 8 років. Уже в нас ОСББ. І за 8 років кожен рік ми робили капітальні ремонти. Ми весь час використовували муніципальну програму, за що дуже вдячні і нашому меру, і депутатам всім, які нас підтримують. Тому що без цього ніхто б цього не зробив. Тим більше раніше не було цих теплих кредитів. Не було. Ну, наш мер взагалі саме створення ОСББ, він якось так підтримував, так, як ні один мер на Україні, так? Так, це такі прогресивні взгляди. От Галина Петрівна там писала в чаті, що в 15-му році, чи в якому це ми році були, в 16-му році, ми були на п'ятиріччі, 5 років було форуму ОСББ, а це такий був всеукраїнський. А я перед тим була ще 2 роки. І я коли була і розказувала, що в нас під 10%, під 20% ми платимо, а громада, а 80% дає місто, ну мені ніхто просто не вірив. Бо я була тоді з рівного одна, ну ніхто не вірив. Ну такого не може бути. Я кажу, ну я вам розказую, як у нас, як ми в себе робимо. Ось це дуже прекрасно, але тоді було мало ОСББ і багато ще тих, які були, навіть боялися щось муніципальну програму брати. Ну,
Нового бояться завжди. Да. Тут нема ось, що говорити. Це, так. Ну і такі у нас Побідінський зараз, у нас коли робили ремонт ліфта з заміною кабіни, то у нас вийшло 97 тисяч взагалі проєкт коштував тільки, тому що сказали, що у нас ліфт в чудовому стані. Хоч... Ну, я вам бажаю натхнення, я вам бажаю нових досягнень у вашій Дякую. Роботі. Дякую. З усіма вашими будинками, з усіма громадами. Ваш позитивний досвід ми врахуємо в подальшій роботі. І я думаю, колеги теж побачать і будуть приємно здивовані вашими успіхами. Дякую, Дякую вам, що ви знайшли час і бажання прийняти участь в нашій програмі. На все добро. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей.